Прилучани вкотре довели, що вони прагнуть, аби рідне місто розвивалося і в ньому з'являлися цікавинки, ставши переможцями голосування за проект Економічна ігротека, що може реалізуватися в нашому місці за фінансової підтримки Британської ради. Проект націлений на те, щоб підвищити рівень економічних знань, фінансових навичок, старшокласників, студентів. Що ми плануємо зробити? Ми плануємо створити ігровий простір із настільними економічними іграми. І плануємо зробити це звичайно не за великі кошти. Сума гранту 28 вісім тисяч. А загалом внесок ще в нас буде, і відповідно загальна вартість буде десь більше 35 тисяч. Голосування за проекти конкурсу Британської ради активні громади. А їх загалом на Чернівщині було подано 11, Завершилося 21 листопада. За наш проект Економічна ігротека було віддано 947 голосів. Прилучани на 18 голосів навіть випередили завжди дуже активних ніженців і стали переможцями голосування. Але це лише 30% успіху, зазначає начальник відділу. Інвестицій та міжнародної діяльності Прилуцької міської ради Олена Канавець. Голосування це 30% оцінки, це не, не остаточно. Mm -hmm. Далі ще ж журі буде визначатися по самому змісту проєкту. Але підтримка голосами це 30% по результату. Тобто, якщо буде видно, що ну, мало голосів, то, відповідно, буде низька оцінка і буде дуже якось прикро, коли виявиться, що нам там не хватило. Там якогось 50 чи 100 голосів, щоб одного бала не добрати. Наразі ж прилучани своєю активністю значно збільшили шанси на реалізацію нашого місці проекту для дітей та молоді. Економічна ігротека Його планується розмістити в читальній залі Прилуцької центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти для доступності для всіх бажаючих розвивати свою фінансову грамотність та свої інтелектуальні здібності.